Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Що стосується карти бойових дій? Так. Значить, що я можу сказати? На сьогоднішній день, як я бачу собі цю картинку, так, як ми говорили в вашому ефірі, що штурмувати в лоб місто Херсон ніхто не буде, бо тому що, ну, міські бої – це трошки не та історія, це не для української армії. Чому? Тому що ми не займаємося шапкозакидательством, ми не займаємося тезами російськими, що баби ще наражають. Жуковщиною. Да, Жуковщиною. Тому, скажімо так, операція пройшла, місто звільнене, інфраструктура максимально, наскільки це можливо було, збережена. Ну, те, що Русня все попідривала, ну це зрозуміло, вони так і є, це в цьому їхня суть. Все, що не з'їм, то, каже, понад кусію. До речі, карта, будь ласка. От, значить, якщо ми дуже так уважно будемо вивчати карту, в принципі, я би зараз звернув би увагу на два напрямки для України. Та? Ну, як мені так, скажімо, основні напрямки, які я бачу, це треба вирішувати питання Бахмут. Нам потрібно вирішувати це питання, тому що стримування – це, скажімо так, ми статичні. Коли ми стримуємо атаку ворога, коли ми стримуємо артилерію, то ми статичні. Тобто по нашим позиціям можна пристрілюватися, артилерія працює, танки працюють. І ну, це є досить таке питання статичності фронту, це в цій ситуації трошки нам зараз перестає грати на руку. Так, ми в'яжемо велику кількість Русні. Так. Так, наша артилерія перемелює їхні тилові пункти і так далі. Але, скажімо так, я вважаю, що це питання треба вирішувати, скажімо, радикально. Так? От. Що стосується півдня, ну, те, що Русня відійшла на лівий берег біля Херсону, це зрозуміло. Те, що наші диверсійні групи будуть заходити, і те, що наша артилерія бере під вогневий контроль, скажімо так, і ближні рубежі, і дальші рубежі, от, це є нормально. Дехто каже, що от росіяни там відходять, не відходять. Ну, я би розглядав би, якщо говорити про південь, я б розглядав би три напрямки. Один з напрямків – це Запоріжжя вздовж лівого берега Дніпра, відсікання Русні далі з захопленням паралельних плацдармів, але любе форсування річки – це досить серйозне питання. От. Далі Мелітополь – це такий паралельний напрямок, друга дорога, скажімо так, від Запоріжжя. І третій напрямок – Маріуполь. Ну, Маріуполь, на моє глибоке переконання, зараз, напевно, найскладніший, якщо говоримо про цю ділянку фронту. Але тим не менше, як я от бачу, що на сьогоднішній день тактика Збройних сил України мені досить подобається в тому контексті, що ми всі говоримо про один напрямок, а Залужний і Господь Бог знають зовсім інше. От. Тобто, коли всі чекали наступу на Херсон, вони пішли на Харківщині. Розумієте? Тому в цій ситуації, ну, такі от речі ми можемо просто розглядати ймовірні напрямки. Русня теж не ідіоти сидять. В них зараз вивільнилася дуже велика кількість військ, які вони можуть використати для своїх атакувальних дій, зокрема, знову ж таки, підсиливши Бахмут, от, бо там працюють вагнерівці, кадировці, от, і вони можуть підсилити за рахунок херсонських угрупувань, виведених з Херсона, верніше. От, якщо брати глобально, я не виключаю, що частина боєздатних військ Російської Федерації, які були врятовані внаслідок втечі з Херсонського напрямку, можуть бути перекинуті для підсилення чмобіків на Білорусі. Путіну, звичайно, вигідно зайти в зиму, бо він ще все-таки надіється потренувати Європу і так далі. Але на тлі останніх новин ми бачимо, що запаси газу в Європі є. Зима в Європі не такими темпами йде, якими хотілося б, можливо, Путіну. І ціни на газ падають. От, ціни на нафту падають. На російську марку в тому числі. Тобто там не в великих відсотках, але вони є. Це падіння, а отже цей план Путіна, прогнози Путіна знову в чергове не справдилися. От це є з позитиву. Але тим не менше вони надіються. І атакувальні дії їм потрібні, тому що, розумієте, от мені здається, що от питання Бахмута для них є ключовим, тому що вони вважають тими всіма атаками, за які ви говорили на початку, вони вважають, що це в них самий реалістичний сценарій захоплення Бахмуту як реванш за провал Херсона. Ну, їм треба якась перемога. І вони десь щось будуть робити. Вони не будуть сидіти статично три місяці, тому що наша артилерія більш високоточна, а статичні війська, вони легше розрушуються завдяки артилерії. Розумієте? І тому сидіння на місці в них не передбачається. Яким чином вони будуть рухатися? Ну, хтось ж думає, що зима, це що воно ж складно тільки для нас. Та ні, для них також є досить серйозні проблеми логістичні. І стільки, скільки зараз, наприклад, води
на тих же самих болотистих місцевостях зі сторони Білорусі, ну, вода в полі ще стоїть. Аналогічно після дощів на сході. Так, зараз ми бачимо деякі там приморозки, відморозки і так далі, але це все, ну, не промерзання ґрунту для того, щоб вести атакувальні якісь широкомасштабні дії. Тому бойові дії будуть, атаки їхні будуть. Я думаю, що будуть класти більше піхоти, тому що техніка буде в'язнути, відповідно, будуть класти більше піхоти. Сьогоднішня ранкова масштабна тривога повітряна, вона була теж частиною цього випробування наших ППО, тобто ті самі турбуючі злети з білоруських литовищ. Так, фактично вони таким чином намагаються випробувати нашу реакцію, наскільки швидко ми можемо зорієнтуватися в ситуації та безпосередньо, наскільки швидко ми можемо відреагувати на ось такі загрози. Але щодо самого випробування, зараз це для російських окупантів дуже актуально. Дуже актуально, в першу чергу, тому що ми почали отримувати велику кількість зенітно-ракетних комплексів, комплексів протиповітряної оборони, які є західного зразку. Вони використовуються багатьма країнами НАТО та Російська Федерація, нічого окрім ті інформації, що про них є у відкритих джерелах, тактико-технічних характеристиках, не знає. Тому для них на сьогодні дуже важливо здійснювати випробування не тільки нашої ППО, яка вже відома, а й тих комплексів, які ми зараз отримуємо. Бо про них невідомо окупантам майже нічого. Франція передала Україні 2 батареї зенітно-ракетного комплексу «Кроталь». Ну, що про це відомо, про цей комплекс з відкритих джерел? Я можу розказати те, що це в першу чергу дуже ефективний малого радіусу дії зенітно-ракетний комплекс, який було створено саме для того, щоб вести протидію об'єктам, які використовують низькі висоти. Ну, в першу чергу це можуть бути як крилаті ракети, які намагаються також, використовуючи низькі висоти, обходити ППО, а також і де мова чи про БПЛА. Безпосередньо ми можемо казати про те, що Шахет-136, дрон Камікадзе, він також використовує висоту 200-300 метрів для того, щоб обходити наше РЛС та намагатися обійти протиповітряну оборону. Ось саме проти таких об'єктів Кроталь дуже ефективні. Якщо ми кажемо про прикриття населеного пункту міста, то фактично для міста цього може бути досталь. Якщо ми кажемо про прикриття якогось регіону, то ні, для регіону це недостатньо. А фактично необхідна більша кількість. Але зараз ми бачимо, що ми отримуємо зенітно-ракетні комплекси комбіновано. Ми отримуємо від Німеччини Арісті, ми отримуємо Круталь від Франції, ми отримуємо Насамс, ми отримуємо Хавк, ВІМ-23 і так далі. А комбіновано ми від різних країн отримуємо велику кількість, ну, не велику кількість, але вже деяку кількість комплексів, які ми можемо закривати наш повітряний простір. З часом їх стане все більше і більше. І ми зможемо розширювати саме радіус оцієї буферної зони, зони безпеки по повітряному просторі. Поки що дійсно цього замало, але з часом буде більше. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.